Дивись, собака звичайна, болотяний житель. Ми вас спасем. Все йде по плану. Ми ще не починали. Київ за 3 дні. Привіт, брати, на каналі Кохан Плей. Мене звати Андрій. Сьогодні з продовження Трусталкера. Я ще трошки хворію, так що буду, може, десь кашляти там, чихати. Їбать. Чи може не його нахуй? Коротше, у нас, давай, підемо по основному квесту. Що там? А мені б цей... Ти не міг десь ще далі в яких-небудь їбінях спрятатись? Спасибо, дружище. Виручил мене. Одною ногою на тому світі вже стояв. Ти від патрона, да? Ти серйозно? Тут у нас собака лише була. Пост. Лучше иди отсюда подальше. Ничего интересного для тебя здесь нет. Чего это? Мортик, тут какой-то сталкер к тебе пришел. Говорит что-то срочное. Пропустить? Мортик. Алло. Так. Він їх наебує. Щоб вони уйшли звідси, а я потім спиздив щось з сейфа, так і поняв. А він каже, що найомники сюди йдуть, коротше, треба з'явуватись. Похоже, у нас проблеми. Надо спуститься і організувати оборону від найомників. Ділаємо так. Ти йдеш допомагати к западному входу, а я к восточному. Все, бігом. Поняв, я мігом. А що, нікого нема вже? Так, тут можна відморозитися, можна допомогти. Давай допоможемо. Ну, держись, ублюдок. Чё, блядь? Чтобы больше здесь не появлялся, гнида. Якої сили у мене нема ніхуя. Так, ну я так і знав, що буде якась херня. Так, а наприклад, а якщо ми виберемо відморозитись? Хоча якщо ми виберемо відморозитись, нам же зброя наша потрібна. А, серйозно? Володя, йоб твою мать! Це тут сталкер по невидимості! Володя, ну ёб твою мать. Все хуйня, давай по новому. Давай по новой, Миша, все хуйня. Так, ну що, кейс у мене. Здорово, Костель, все заебись. Так, дякую, аж підскакую. Це 1000 рюкзак. Так, ти можеш підкинути мені роботу. Так, треба виманити кровосіся з логова. Ти виманеш стрільну транквілізатором. Мені подобається ця ідея. Виманювати кровосіся з логова. Завжди мріяв. Кровосі... Ну ёб твою мать.
О, здорово. Твою же мать. Не бойся, он полностью безопасен. Как видишь, результат моих увлечений может удивлять. Ну ты как? Я тебя немного подлатал. Через пару дней будешь как новенький. В качестве компенсации я оставлю тебе ключ от моей бендежки и доплачу немного. Как придешь в себя, приходи в лагерь сталкеров. Поговорим еще. Охуеть. Водка гончаровка. Темно дали обманы с бандитою. Так. Пацан, ты чё, перестремался? Да ну не. Чё ты морозишься? Подходи давай. Я к вашому головному. Від костеля треба забрати посилку. Давай бабосики можеш проходити. Які бабосики? Ты чё забыл здесь, сталкерок? Монгол, так ты ж монгол. Ты ж прям реально монгол. Ну где тебя носит, мля? Ты серьезно? Я, бля, тут через секунду після тебе опинився, придурочный. Я готов, пішли. Та, блядь, шкіряться. Тихо, на цирлах. Ого. Вряд ли это полтергейст. Надо бы для начала тут все осмотреть. Масол, иди посмотри жмура. Надо понять, как их замочили всех. Только аккуратнее. Стрёмно. Да не ссы ты, двигай дальше. Смазится, что мы зараз задамли. Вроде тихо. Давайте за ним, пацаны. Ля, вони всюди розбросані, блядь. Розкидані. Хто там, йому, хто сяк. Йому, походу, шею свернули. Огнестріла я не вижу. Тварь, вон она, в углу! Сейчас я тебя, гнида! Чё ты гонишь? Нет там никого, убери волыну! Да там она, мля, буду! Ладно. Будьте аккуратней. Осмотрим каждый угол. Если кто-то из мутантов здесь и обитает, надо его завалить. Осмотрим остальных жмуров. Что же это за мистика такая? What the fuck, блядь. Сука. Что ж так зубы сводит? Эй! Иди посмотри дальнего жмура, тебе ближе. Тебе ближе, кажи. Осторожно! Да, мистика якась. Бля, тільки не цей. Контролер, блядь. У мене ж набоїв так багато, хлопці.
блядь. Давайте наружу. Там уже и поговорим. Шотс. Блин, вот же суки. Ах ты сука. Так, что за херня, артефакт? Ты что, дурный? Просто такими наездами здесь появишься? Башку тебе розшибу, фраер. Вони кажуть, що я йду, а вони залишаються. Вони мене, коротше, вирішили кинути. Бардак якийсь тут. Радіоприйомник і світильник електричний. Треба артефакт знайти, блядь. Ну хто б сумнівався. А там чел якийсь. Ну вже понятно, куди ти мене ведеш. Контроллер, заебись. Ще ёбаный рот. Ще один. Що це таке? Ну таке. Я десь радійку тут бачив. А, зараз можна підібрати, прикол. А ходять. Дивись, собака звичайна, болотяний житель. Ми вас спасем. Все йдет по плану. Ми ще не начинали. Київ за 3 дня. Ну от артефакт. Держи свій хлам. Що таке? Так, це тепер вони в штиї, так, тепер вони кажуть, що вони самі по собі. Давід Зені. Де зомбі? А, ти зомбі?
Опа, снопа. Значит так, Пума, двигай в сторону фермы с жилетом сталкера. От забиранных его будет легко тяжить. Если не излучение, то местные его прибьют. Не подведи деньгами, ведь тебя никогда не бежал. Купленные заказы, дуй на заправку, можно часть деньжатами. Шо? Ах ти сукедла, він з цієї херні зробив якусь штуку, що стали зомбаками. Ах ти сукедла, яка ж тобі зараз буде пизда. Так, інструменти у нас тут. Ось вони. І все, у нас повний набір. Я знал, что хотел, сейчас удалось раскручить. Давай це спробуем. И хай уебує. Хотя треба было его, мабуть, бить все ж таки, але ладно, похуй. А як мені безпалівно сюди щось підсипати? Що ти робиш? Ладно, приходи через час, як ми кормимо тебе жара. Так, вдягаємося через пару часов. Лучше не делай этого. Шо, блять? Всім дякую за увагу, всіх обняв, підняв. Бережи себе, бро.